Шановні панове, в будь-якій ситуації, в будь-якому явищі завжди є альтернатива. Це перше. Друге. В чому причина от такого сформованого контенту по відношенню до Мінську в тому, що донедавна про Мінськ абсолютно нічого не було відомо. Тобто ця дипломатія Мінська йшла в руслі реалізації контексту доктрини зовнішньої політики Російської Федерації, імперської. Про це вважали за необхідне мовчати і нічого не розповідати з того, що відбувається в Мінську. Буквально за останні 4 місяці ситуація кардинально змінилася, і українці, особливо естеблішмент, отримали інформацію про все, що відбувається в Мінську, і потихеньку-потихеньку виробляється відношення суспільства до Мінську, його основних параметрів. Тепер з приводу виборів. Я прошу, щоб ми всі розуміли, з українського боку там нема ідіотів, і ніхто ні про які вибори не буде говорити до того часу, поки не будуть вирішені питання безпеки. Оце security, про яке говорив пан Немиря, воно в англійській транскрипції за собою тягне відведення військ, розброєння, демілітаризації, виведення іноземних військ, виведення найманців і так далі, розмінування. А ми вважаємо, що це безпека, це коли от, ну, мені комфортно. Коли ми говоримо security, при такій динаміці, яка йде з російського боку, Європа і світ не те, що не зніме санкції. Ці санкції будуть додавлені. Тобто ми ще далекі і далекі до рішення цих проблем. Я хочу, щоб ми були зрозумілі і впевнені. Якщо викласти всі факти за останні особливо 3 місяці того, що відбувається на Донбасі по кількості збільшення зброї, по випробовуваннях зброї, які там відбуваються, по навчаннях і злагодження військових одиниць, по завезення додаткових офіцерських частин, які почали командувати вже не батальйонами, а ротами, і ця інформація в української розвідки, в українських учасників переговорів і в Мінську, і в Брюсселі присутня, і вона буде доведена, тому що в Мінську було продемонстровано і відеоматеріали, і документи відповідні. От ці документи, вони лежаться на столі переговорів? Так, і це все бачать. Інша справа, що це не прийнято. І німецькі представники, і французькі представники це бачать. Всі дипломати, всі учасники цього. Вони тільки в нормандському форматі. Так, в нормандському форматі, абсолютно правильно. Всі учасники головні цього процесу, які визначають його долю, дуже добре проінформовані про те, що відбувається на Донбасі. І тому розмова про те, що ото-тут уже знімуть санкції, нам треба спішити з виборами. Вибори там відбудуться тільки тоді, коли буде виконано умови безпеки, і там буде забезпечена хоча б мінімальна присутність української держави. Треба зрозуміти, що ніякі вибори, які не можуть бути хоча б визнані легітимними, послухайте мене, незаконними, а легітимними, тому що між словом законність і легітимність є величезна різниця. Ніяких там виборів не буде. Я вам приведу останній приклад переговорів. Коли українська сторона при обговоренні модальностей каже, добре, ситуація складна, давайте підемо на принцип паритетності. У нас є 3 учасники, і всі питання мають розв'язуватися за участі, рівної участі 3 сторін. Скажімо, треба розв'язати якесь питання. Скажімо, питання моніторингу, безпекової моніторингу території. Пропонуємо. Є два представники, скажімо, місцевої громади, 2 українських поліцейських, 2 поліцейських ОБСЄ. Вони спільно патрулять територію. Відповідь: ми цього не приймаємо. А що ви хочете? Ми хочемо, щоб тільки це контролювалося народною міліцією. Панове, при такому підході ми просто не будемо далі вести ці переговори. Тому що це називається самоізоляціонізм, це формування квазідержави, це небажання приймати українську конституцію і правила, які існують на території української держави, про яке продовження таких переговорів може йти мова. Тепер ще одне. Чому я наполягаю на тому, щоб ми вели ці дискусії?
Тому що ця дискусія повинна вестися до того часу, поки не буде вироблено інших форматів, інших підходів, поки ми всі не зрозуміємо, що... А які можуть бути інші формати? Їх може бути безліч. Я можу викласти частину з таких підходів і форматів. І це прекрасно розуміє. Пример хоча б приведіть. Що треба зрозуміти, пане Євгене? Ми дивимося на... Послухайте, будь ласка, міністра, що він каже. Мінські домовленості – це не священна корова. Їм 2 роки. Вони не тільки морально, фізично устаріли, вони по змісту вже не відповідають суті поточного. Вперше, це було в липні минулого року. І кажу, подивіться, термін їх виконання може бути по таймінгу не менше, ніж 3 роки. Який може бути 1 січня? Ні, ви зриваєте переговори. Кажу, я доживу до 1 січня, коли я вас усім мокну у цей бруд, щоб ви зрозуміли, що воно не може бути виконано. От. І я сьогодні кажу, або всі учасники, які хочуть миру і добра і українському народу, і російському народу, це зрозуміють і реально продемонструють своє бажання до миру, а це не так важко. Я вам приведу приклад. Ось маленький червоний прапорець. Визначаємо перехід, через який йде гуманітарна допомога. І віддаємо його під контроль ОБСЄ. Хочете? Давайте під спільний контроль ОБСЄ, ООН, кого завгодно. Ви відкриваєте вантажі і показуєте, що проходить. Якщо цього не робиться, ніяких переговорів далі не ведеться. Все вирішується. Ще одне. От ми кажемо, знімемо санкції. Ми взагалі розуміємо, що в географічному центрі Європи відбувається пересування техніки, озброєнь і боєприпасів в об'ємах ведення глобальної континентальної війни. Одна поставка боєприпасів – 200 тисяч тонн. Ви розумієте, що це за об'єми? І скільки такими об'ємами можна Україн висадити в повітря? Що таке модернізований танк Т-82? Ви розумієте, що його зупинити неможливо до Лісабона? А ми думаємо, ми в гру граємося, і що такі речі не помічають в Європі.